Олена, оформивши електронний рецепт, прийшла в аптеку, щоб придбати для літнього родича препарати за програмою «Доступні ліки». Ну от я отримала на 3 місяці. І 2 рецепти безплатно, і 2 доплатила. У мене доплата за все вийшла 50 гривень. Це мені буде на 3 місяці. Аби не брати телефон родича, відсканувала рецепт. Врач сканирует мне, и на бумажном виде я эти электронные, то есть вот такой вариант. А так можно с телефоном прийти, телефон показываешь девочке. З 1 квітня за електронним рецептом можна отримати всі рецептурні засоби, говорить завідуюча однією з місцевих аптек Юлія Ярова. Але в Миколаєві, який включений до зони бойових дій, можуть відпускати ліки і за паперовими рецептами, в окремих випадках і без них. Інколи пацієнт, який тяжко хворий або хронічно хворий, і в нього закінчився якийсь там препарат, а це рецептурний препарат, то ми можемо піти йому на зустріч і дати якусь там невелику кількість цього засобу. Вночі можуть приїхати якісь військові, і їм треба допомогти, то бувають такі випадки, що ми можемо, звісно, дати якийсь препарат. Але перед цим фармацевти роблять роз'яснення пацієнтам і консультуються з лікарями, говорить медична директорка Центру медико-санітарної допомоги номер 4 Ольга Присяжнюк. Це стосується особливо заспокійливих, наприклад, той самий препарат там адаптол заспокійливе, той самий гідазепам. Менші їхні дози можна отримати в аптечній мережі без рецепта. А вже більша доза, там, наприклад, якщо це адаптол 500 мг, потрібно аптека все-таки просить рецепт. Так само і з гормональними препаратами. Якщо це менша доза, там 4-6 мг, наприклад, то це можуть ще аптечні заклади видати без рецептів. Водночас залишається перелік ліків, які можна відпускати суворо тільки за наявності рецепту. Ризики криються в побічних ефектах, які можуть статися в разі прийому таких ліків за наявності супутніх захворювань, говорить Юлія Ярова. Це наркотичні, психотропні, сильнодіючі препарати, це предметно-кількісний облік. На такі ліки потрібен і дозвіл вузького спеціаліста, каже Ольга Присяжнюк. Також відзначає зручність е-рецептів, які можна отримати без декларації. Пацієнт може перебувати вдома, зателефонувати може як сімейний лікар, так і медична сестра, дізнатися про стан здоров'я і проконтролювати, чи отримали, чи не отримали. Чому? Тому що в системі ми бачимо, якщо пацієнт отримує ці рецепти, і статус самого рецепту змінюється. На кожні ліки окремо розписується термін та спосіб прийому, говорить сімейна лікарка Катерина Осипенко. Вводимо пацієнта, дані пацієнта, знаходимо його, формуємо прийом, далі формуємо взаємодію. Це дуже швидко відбувається. Пацієнту формуємо рецепт. І пацієнту приходить код на телефон. Приходить цей код, і з цим кодом він може звернутися в аптеку. Зазвичай у мене в середньому десь 10-15 чоловік на прийомі, а за рецептом звертаються десь приблизно від 5 до 7 чоловік. Якщо ці рецепти пацієнт в аптеці не отримує, тоді вже виникає маленька проблема, що їх потім треба анулювати, виписувати нові. Ольга Присяжнюк говорить, окрім нового зручного інструменту отримання рецептів, для миколаївців, по суті, нічого не змінилося. Нагадаємо, в 2022 році МОЗ вже запровадило е-рецепти на антибактеріальні та наркотичні препарати. Серед рецептурних ліків – 60% всіх найменувань препаратів. Інші, як до повномасштабної війни, так і зараз, можна придбати без дозволу лікаря. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.